Миколаївці відзначили 206-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. Спочатку 2020 року Миколаївводоканал припинив водопостачання 55 абонентів через заборгованість. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв, в студії Світлана Кльосова. Шосту річницю від дня народження Тараса Шевченка відзначили у Миколаєві. До пам'ятника поету поклали квіти та зачитали вірші. Навіщо біля пам'ятнику Тарасу Шевченку зібрались 60 людей. Почали з гімну України. Згинуть наші воїнки, як роса на сонці. Присутні зачитали вірші Шевченка. Не дуріть самі себе! Учитесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бог то матір забуває, того Бог карає. Декламували і вірші, присвячені Шевченкові. Якби кохались, та не з москалями, якби у серці рідне берегли, якби братались, та не з ворогами, то вже давно б ми вільними були. Єдиний присутній на заході представник влади – міський голова Олександр Сінкевич. На жаль, небагато так людей, як ми бачимо сьогодні, як і завжди, в принципі, біля цього пам'ятника. Буденні проблеми, ковбаса, холодильник і все інше закриває собою ті речі, за яких, в принципі, існує людство. Культура і нація. Тому я хотів би всіх вас сьогодні привітати з цим святом, з цим однозначно святом для нашої держави і побажати всім нам боротися за нашу з вами культуру. Присутні поклали квіти до пам'ятника. Інна Береза до пам'ятника поетові 9 березня вперше прийшла у 70-х роках минулого століття. Жінка говорить, Шевченко – символ нації. Але в навчальних програмах шкіл та вишів бракує достатнього сучасного перепрочитання його творчості. Щоб відповідало не отому дідові Шевченко у кожуху, а щоб це був молодий отой, талановитий, дуже звитяжний Шевченко, який готовий був все – і картини малювати, і співати, і зустрічатись з дівчатами, і одягати модний, не кожух, а модний одяг, і епатувати. Кожух – це епатація в нього була. І в той же час писати такі твори, які діставали до печінок владу. Для 16-річного Андрія Гавриленка Тарас Шевченко – кумир, а настільна книга хлопця – кобзар. Шевченко для нас усі часи був завжди, якщо так сказати, героєм. Тому що в всіх його віршах ми можемо навіть прослідкувати сучасні події, які у нас відбуваються. Це і Україна тебе роздеруть на частини, і там і москалі, і таке інше. І ось він завжди є цим таким, як кажуть, може це буде пафосно сильно, але він дійсно є пророк, і він дійсно є тим прикладом для наслідування всіх українців. Організатор акції Юрій Діденко говорить, сьогодні ведеться недостатня просвітницька робота щодо популяризації української культури. Не було ще року, щоб патріоти миколаївські, рухівці, просвітяни, всі свідомі миколаївці не приходили до пам'ятника. І завжди приємно, що є невелика, але є частина українці Миколаєва, які приходять саме в цей день і вшановують Тараса Григоровича, бо дійсно це є пророк, батько української нації, співець української нації, і людина, яка дійсно зробила українців знаними і відомими у світі. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
7660 споживачів отримали попередження про припинення водопостачання через заборгованість. Якщо споживачі не з'являться до Баненсько-відео протягом місяця з моменту отримання попередження, послуга водопостачання буде припинено, згідно закону України про житлово-комунальні послуги. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства «Миколаївводоканал». З початку 2020 року для припинення послуг обстежено 336 адрес, відключені 55 споживачів. Протягом 2019 року підприємство відключило 483 абонентів. Договори реструктуризації уклали 2123. Поновлення послуг можливо за умови повної сплати боргу та сукупних витрат. На цьому ранковий блок новин на Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня та хороших новин!